We shared the pieces of ourselves. It's perfect timing now. We fueled the flames, but we're still learning to trust. Learning to trust. It's never enough. Never enough. Burning me up. Burning me up. Don't fight the fire. Too much, too fast. We'll burn us out. We walk the wire. Love, don't make me read your mind. I know it. Що це? За себе я знаю. Нас справа. Андрій, зустрічайся. Рома, є, Рома. Андрій, я тут. Давай, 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 давай. Він, ладно, тим і тим напишу. Зараз, ні. Сідаємо. Ширше, ширше. Право. Давай, Влад, назад. Давай, ручка. Сама!
блядь, это сама. Ничего, зарядам, встань, 13 лбэ. Глаз чист, выше в удящий. Добрый. Добрый, Миша, у Мишка. Я у вас все. Раз, важно. Раз. Олег, спой. Окей. Спой, Олег, играй. Дима, Миша. Куда угораздило, друже? И до порно попал, мне чем? Я понял, давай, давай, выликовывайся, здоровечка. Сейчас.
Важно втекает. Андрей, ты втекает. Ай! Давай, чуть там позараз объед. Леш, да, конечно! Да нет, блин! Мы знаем, а зараз запишем. Так, на 12. Андрей, еще через зад. Вот смотрите как. Yeah.
за них тоже дає джазові. Ліпше без нього, я тебе прошу. Можна замінити тест. 91 номер. Дайте свої моменти. А 15. Можна брати, Рой. Папа, я сам їх вичайте. Десь пише. Ростики? Лів-лів-лів. Ростики. Є-є-є-є-є. Cause I know you're the one I love and it's stronger. Baby, I know that it's stronger than yesterday. Тут сзади. Ладі, ти. Сорі. Добре. Давай, Миша, збори! Тут грається. Добре. Міша центр, увага.
Блядь! Давай! Сам, Андрей, сам. Да! Да! Прожнай! Назад! Побрися, Андрій. Давай, тисни його там. Тут Саша грає. Там біжає, Влад тікає. Міша, уважно. Бог! Ладно, ну уже стоит. Давай. Тут Андрій, уважно. Саша, до центру. Саша, гайд. Влад, тут біля мене. Втікай, Влад. Влад, втікай. Влад. Я дивись. Служу вас! Заміна! Володя, до нього, Володь! Все, Міша, ти граєш. Руч, не гра! Слава, уважно. Я тут. Ні. Хорошо, на ногах стоїмо. Руч, вашу розширену зробити. Міша, грає. Міша, грає. За тих пару місяців. Я завжди кажу, все залежить. Будемо.
да! Андрей, нажми, Андрей! На нашем? Саша в поле є. Скинь! Та скинь йому назад! Важно. Міша, право, брат. Андрюш. Хорош, хороший вот! Раю, молодець. Давай! Пацани, хто тут грає? Ніхто не грає, взагалі там грайте. Дай, Давай. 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 Давай.
Да, я забив, коли полтори вже. Звичайно, на 8 раз. Там? Сядь! Зараз записати просто з іншої сторони протокола. Записуй. Просто на іншій сторони протокола. Центри. Дивись, чистий протокол, зі мною 50 гривень. Ні, біжи! Там тайм-аут ми будемо. Давай, зараз буде тайм-аут. Вони самі. Давай, пресингуємо, народ, гол треба, алло! Андрій, лізь вперед! Георгій, назад, Георгій. Що за удар? Можете на такий флаг? Просто тупо набиваєте, рот, іграємо. Тайм-аут, чорні. Там Владик, уважно. Герой, все. Мастер, тренер прийшов, це все. Не кидайте, не кидайте, йди вперед. Не давайте нічому вам... Вже бороду відпустив собі, так? Бороду відпустив? Все, Сюда. Я більше люблю бити. Рухаємося. Покажу ноги, не давай на полі. Назад! Тут Міша. Міша, бери мене, Міша. Ширина. Саша, ти зустрічаєш? Хлопці, нічия, 5 хвилин, нічия. Або, наприклад, Чого? Пацани, Андрій, ваш. Сзади, Миша, лежать. Пацани, разбейся. Забирай, ні.
Володя, грає! Даня, Міша, брат. Активно, ні! Гуля, активно! Даня, Даня! Гуль! Я! Міша, давай гол, біч! Де? Олежка, давай! Це граєм. Хто, хто, хто? Граєм! Андрій, не дай, не дай, не дай, не дай! Готовий! Готовий! Ну, хто грає? Давай, давай, три гол, Міша, давай, Міша! Зайди, зайди, вважай, аккуратно. Нечестно играл. Хороший, сам. Встань уже. Володя грає. Сідай, Руль, Володя! Все, давайте. А можешь тоже? Будет зима. Я замін. Хорош, Мішань. Бити! Пацани, хто давайте, що мені? Вище сюди, вище сюди. Добре, сюди, Рож. Дай! Вже, Саш, дай! Зазу! Вважай, буде вбрати! Зупинись, я Олег! Я Олег, дай Олегу пас! Ну чого ти спішишся? Ваші тут двоє. Хорош, Міш! Друже, на перший раз, перша гра вибачає. Зразу поряд мечом. Парад, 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 Міш. Два, три, два. Провіж, ще право, ще право, ще право, хоч відкрити, ще право, ще. Двоє. Вийшов, почував. Везру. Сідай! Давай! Дай, Жо. Рома. Ти останній. Добре, ще раз. Сідає! Назад! Ви на себе пішли впиліт. Є Ростіку пас! Все, все, тут уже два. Центр ще. Пацани, якщо ти поміняє, попробуйте. Сірку, Олеж! Троля за останній помітку. Пацани, всі нормально тут? Сядьте, ні, не сідай, не глянь, що це за херня? Давай, минута, давай. Останній, брат. Останній, спокійно вже.
добре, добре, добре. Саша відкриває. Ні, Займі руки! Старість тобі. Ти можеш не стабуть де? Пацани! Взяли гроки. Хвилину відібрали! Хвилину! Хвилину нормально! Є! Не дай обіграти! Так, бігши! Назад, назад, пацики! Пацики назад! У мене прийом, Андрій! У мене прийом! Добре, Андрій! Не наш. Я бачу. Важно. Міша, ти зб'юся. Пиво. Ладно, не кидайся, 30 секунд пішли. Я, зажми. Білмяч. Просто, ну, важно. Саша, ти. Це так. Добре, добре, Олег, встань. Пацаны, встань, атака. 20 секунд. Чистый час. Чистый час. То может быть... 22 секунды. Пиша рай. Ну, они могут быть 2 секунды. Может 2-3 атаки зробить. Чистый. Айда! 12 секунд, надевай микрофон. Зеркал, зеркал. Уважно! Кидай, кидай его. 7 секунд. Стой, стой, дай даль, дай даль. Даня! Сука!